Боже здоров'я, в даному відео буде короткий огляд на килимок для ванної кімнати, для кухні, такий новітній універсальний, поглинаючий вологу. Розмір даного килима 50 на 80 см, ось такої він товщини, там порядка 4-5 мм, чимось нагадує комп'ютерний коврик для миші. По самій структурі зверху це от приклеєна чи припаяна така тканина вологоопираюча, доволі зручна, зручно скручується, зручно розкручується, не сильно мнеться, та в принципі не мнеться, тобто форми. Ну от, скажімо так, якщо в рулон скрутити і розкрутити, то він не буде дибки ставати. Тобто, ну, можна нормально його бігом скрутити, сховати, а потім не потрібно чекати, поки він, як якийсь килим, випрямиться прямо. До самої підлоги він аж не супер там прилипає, тобто ці чорні сліди, допустимо, що я боявся, вона не залишає. Але водночас, якщо на нього стати, то він не скользить, нормально себе показує, висихає, там, якщо намочити, там порядка годину-півтори. На ноги приємний, запаху якогось особливого там немає. Ну, тобто перші дні там може чуть був, але в принципі це не критично. Купував його в зеленому магазині там в одного продавця, на нього дають рік гарантії, я не зрозуміло, як там він прослужує, але рік гарантії це, в принципі, приємно. Назву я в описі додам, як він там називається, прямо один в один на сайті. Що ще можна по ньому сказати? Та нормальний килим, нормальної якості, не за всі гроші світу, ну, за нормальну адекватну ціну. Дякую за увагу, до нового відео. Буду вдячний за коментар, чи було цікаво і пізнавальне це відео.